Ми починаємо з яскравого відео. Подивимося коротко, що нам сьогодні принесла бавовна. Ну і говоримо, що це могло бути взагалі і як. Хто? Отже, бачимо, що росіяни шоковані і вже не вперше. Знову ж таки, яскрава бавовна на Росії. Вночі було атаковано два об'єкти, де зберігали, зокрема, боєкомплекти. Це, знову ж таки, Тверська область. І ще один було в Краснодарському краї атаковано. Поки що навіть ще від Торопця не відійшли росіяни. І ми, власне, зараз також збираємо, що там могло бути і скільки Росія втратила. А тут же нова бавовна. Пане Петре, а можна казати після ось таких вже чергових яскравих кадрів, що це якась нова війна нового рівня почалася? Тому що, ну, вочевидь, такого ще на Росії не було. Ці гриби неймовірні, ось ці кадри зі супутників. Що це все означає? Звичайно, війна перейшла на їхню територію, але я би не казав, що це війна якогось дуже нового рівня. Уже давно ми завдаємо системних ударів нашими безпілотними ударними комплексами на глибину навіть до 1500 кілометрів. Це вже доведений факт. Маю нагадати, що уперше ми таку тактику застосували, що тепер уже із погляду коротенької історії, у грудні 2022 року, коли перші безпілотні системи досягнули на аеродромі в Енгельсі їхніх стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і Ту-22М3. Чи потрібно винищувати саме артилерійські склади в обов'язковому порядку? Попри те, що вогневі вали з боку росіян суттєво зменшилися, маю нагадати, що у літі того самого 2022 року вони виставляли вогневі вали від 45 тисяч до 80 тисяч на добу. Це фантастично багато. Це історичний прецедент із часів Другої світової війни. Скажімо, американці єдине, що осягнули у 20 столітті, це битва під час В'єтнамської війни у долині Ядранг, де за 53 години було застосовано у межах до 16 тисяч боєприпасів калібру 105 міліметру. А війна і на цю хвилину залишається війною артилерії, і понижувати їхній боєпотенціал – це наше принципове завдання. І, направду, останніми днями ми демонструємо щось неймовірне. Торопець – це до 30 тисяч тонн боєприпасів. Це дуже багато, якщо привести умовний приклад 122 міліметр, тільки він один, умовно, що там є 30 тисяч тонн, то це 480 тисяч штук, одиниць снарядів. А це на 10 місяців бою. Звичайно, там були і інші боєприпаси, і ракети у тому числі. А те, що це бавовнування продовжилося, то це означає, що ми вже маємо стратегічну перевагу в частині, що означає проривання їхньої системи протиповітряної оборони. Правда, маю сказати, що таких великих складів, щонайменше в європейській частині, є ще до 6, є ще величезна кількість малих, але процес почався. Це точно впливатиме на забезпечення боєприпасами у першу чергу угруповання «Север». А отже, є надія, що до заходження опадів ми Курський плацдарм таки утримаємо. Так, і що цікаво, поки з вами ми розмовляємо, телеграм-канали знову ж таки пишуть, що продовжується якийсь нарухи безпілотників. Це не вся атака, яка була за ніч, вже є навіть кадри дні, будемо дійсно більше інформації. Цікаво, надзвичайно. Ну, тим часом Сполучені Штати успішно здійснюють електронний тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети, повідомили на авіабазі Військово-повітряних сил США. Тести, кажуть, які були провели, є таким сигналом для союзників і противників, зазначили. Як думаєте, це вже якийсь черговий сигнал Російської Федерації, що хай там приберуть свою ядерну зброю? Чи це, власне, ті планові навчання, ми бачимо, не час від часу відбувається, але, можливо, в сьогоднішньому контексті це дійсно такий сигнал більш політичний? І так, і так. Одночасно. Те, що є плановість перевірки готовності стратегічних систем завдання удару у ядерній компоненті, то є в усіх ядерних країн, без винятку. Правда, маю нагадати, що тільки дві країни мають ядерну зброю у повній бойовій готовності. Що це таке? Це коли ядерна боєголовка безпосередньо перебуває на носії, і цей носій може бути застосований будь-якої хвилини. Це тільки Росія і американці. Всі решта мають зброю ядерну у роз'єднаному положенні. Скажімо, ті самі французи мають підводні човни типу «Тріумфан», і там у них це ядерна зброя. Британці мають підводні човни типу «Венгард», і там у них ядерна зброя. Але вони починають
під'єднювати і боєголовку, і носій тільки тоді, коли їхня доктрина вже апробовано дозволяє, навіть не дозволяє, а наглядно демонструє, що її треба застосувати. Якщо американці вдаються до такого кроку, то це означає, що не мають якоїсь серйозної розвідувальної інформації в частині того, що росіяни найімовірніше привели всі свої ядерні сили у повну бойову готовність. Підкреслюють, знову ж таки, тільки дві країни мають повну тріаду. Що таке повна тріада? Це те, що може полетіти із пускових установок. В американців це Мінітмен-2, у росіян це Р-36М, Воєвода, у Р-100М. І найновіший їхній Сармат – це те, що може полетіти з-під води. В американців це підводні човни типу Огайо, в росіян трошки довша ця лінійка, бо в них дещо інший підхід до застосування тих ракет, і те, що може повітря полетіти із повітря. Є брат Х-102, брат ракети Х-101, який може мати бойову частину до однієї мегатони ядерної, а в американців відповідно ракетоносці Б-52, Б-1 Беланцер і Б-2 Спіріт, озброєння ракетою AGM-86, які також можуть мати ядерну компоненту. От я так коротенько це все розклав і пояснив, чому. Тому що отаке сигналізування показує нам усім, що ядерний блаф наростає. Чи буде він перейдений, я не знаю. Ніхто не знає. Нагадаю концепцію судного дня. Ми зараз за півтори хвилини до ядерного апокаліпсису в 1962 році, коли кипіла ядерна криза на острові Кубі, і дійсно ракета Р-12 радянські вже були приведені до бою, підкреслюю, до бою приведені. Там йшло на кілька годин, допоки не зняли градус напруги у першу чергу Кеннеді, котрий подзвонив Хрущову, то тоді годинник був за 2 хвилини. Ми ж розуміємо, що там 18 нобелівських лауреатів саме із математики. Це все алгоритми, це не такий соціально-політичний аналіз, яким ми зараз з вами займаємося. Це прорахунки до мікрона, якщо можна так виказатися. Є такий момент, ми дійсно живемо зараз у цій червоній ядерній зоні. Ну, а чим це все закінчиться, знає тільки Господь Бог. Ну, а тим часом розвідка Естонії назвала навчання військово-морського флоту Росії «Океан-2024» фейком і, власне, такими скромними навчаннями за масштабами, аніж декларувалося. Про що це свідчить? Те, що Росія вже не здатна показувати те, що раніше, чи, можливо, там щось приховує? І що означає взагалі ось ці навчання Росії? Це декларування чого? Декларування сили. Ну, не мусять це показувати, але, знову ж таки, флот. Що таке російський флот? Дійсно, є оцих 28 ракетоносців різних класів, починаючи від найбільш потужного «Дельфін», «Антей», «Борей», «Кондор» і тому подібне, але з надводним флотом у них все дуже-дуже поганенько. Дуже поганенько. Є ще, звичайно, дуже добре розрекламовані і непогано себе показали з тілесемейством малих ракетних кораблів типу «Буян-М», «Каракурт», Василій Бивков, важкі фрегати типу «Адмірал Горшков», які мають по 8 пускових установок 3М-14 «Калібр», і цими ракетами вони нескінченно задають ударів по нашій території, але нічого подібного, як американські крейсери ракетні типу «Тикундерога», який має на борту 122 ракети «Томогавк», чи типу ескадреного міноносця «Арлі Бьорк», який має до 90 пускових установок для ракет «Томогавк» і загальний сімейство по 70 машин, у росіян немає і бути не може. От не може бути. Вони не спроможні вже будувати повноцінний якісний флот. Та вони з Радянського Союзу у морській компоненті програвали американцям практично в усьому. Авіаносця повноцінного так і не створило. Цей важкий авіаносучий крейсер типу «Кузнєцов», до речі, побудований у нас в Україні на Миколаївських суднобудівних заводах, то це все ж таки ракетний крейсер, який може мати там до десятка одиниць спеціальних модифікацій лінійки Су. А у Середземному морі, от буквально кілька років тому, там утопилося більше цих літаків під час зльоту і посадки, аніж у прямих бойових діях. То це лише рефлексія видати те, що вони щось можуть, а насправді вони нічого не можуть. У цій компоненті, правда, не скасовуємо ядерний підводний флот. От він, направду, ще доволі потужний на цю хвилину.